в Бельгії прозвучала тема про те, прозвучала від президента України якраз думка про те, що на саміті миру, який готується якраз найближчим часом у середині червня у Швейцарії, важлива присутність президента Сполучених Штатів Джо Байдена. І неприїзд Джо Байдена на цей саміт, звичайно, стане просто таки подарунком для наших ворогів, для Путіна особисто. І Путін буде радіти і стоячи аплодувати такому рішенню американського керівництва, американського президента. Український президент, лідер України Володимир Зеленський якраз наголосив на тому, що на його думку і саміту миру, і загалом у мирному врегулюванню ситуації якраз в Україні, протидії російській агресії, необхідна особиста присутність президента США Байдена якраз на заходах саміту миру у Швейцарії. Нагода переконати американського президента, навіть особисто президента Зеленського, ще буде. Зокрема, найближчим часом, 6 червня, відбудеться зустріч обох президентів у Франції, у Нормандії, де відбуватимуться пам'ятні заходи до 80-ї річниці висадки військ союзників у ході Другої світової війни у Європі, так званий D-Day. І от президента України запрошено на ці заходи. Відбудеться його зустріч, вже підтверджено з Еммануелем Макроном. Буде виступ окремий президента України якраз у Нормандії. Ну і президент Байден теж буде там присутній. Ну, але, власне, побачимо згодом, наскільки зміниться позиція якраз американського лідера. Поки що адміністрація президента США офіційно не коментувала його відсутність чи присутність у Швейцарії на саміті миру, однак в американську пресу просочилися уже повідомлення про те, що Байден буде дуже зайнятий в ці дні і, зокрема, прямуватиме до Каліфорнії, де відбуватимуться його передвиборчі заходи. Отже, послухаємо думку українського президента стосовно того, як виглядатиме саміт миру без Байдена і якою буде реакція безпосередньо бункерного диктатора, агресора Путіна на неприїзд Байдена до Швейцарії. Я би дуже хотів, щоб особисто був присутній президент Байден. І я знаю, що Америка підтримує саміт, але ми з вами не знаємо, на якому рівні. Я вважаю, що це не дуже сильне рішення. Я вважаю, при всій повазі до кожної людини, в Сполучених Штатах Америки вони нам дуже сильно допомагають. Але зараз буде дуже просто. Буде саміт миру, який організовує весь світ, а потім також буде щось, що спробує зробити Росія. І я вважаю, що президент Байден потрібен саміту миру і потрібен іншим лідерам, які дивляться на реакцію Сполучених Штатів Америки. Неприсутність його – це тільки буде аплодувати Путін. Особисто аплодувати Путін, причому стоячи. Буде аплодувати особисто і стоячи. Ну, зрештою, дійсно, Росія робить все, аби максимально зірвати, зашкодити проведенню саміту миру в Швейцарії. Видно, що у Кремлі вважають проведення такої міжнародної зустрічі у широкому форматі загрозою для безпосередньо кремлівських амбіцій, планів щодо агресії в Україні, щодо тиску на західний світ, на цивілізований світ, щодо поширення свого впливу по всій планеті в міжнародному контексті. І от якраз ми наразі спостерігаємо за тим, як формується список гостей, учасників цього саміту. Сполучені Штати все ще визначаються із рівнем свого представництва, чи це буде президент країни, чи це буде хтось із його команди, наприклад, очільник Держдепу Ентоні Блінкен, або інші ключові особи із адміністрації Білого дому. Ну і також президент Зеленський вчора прокоментував публічно, які саме питання будуть обговорювати в першу чергу на цій зустрічі у Швейцарії. Зокрема, йде мова про 3 пункти української формули миру. Це ядерна безпека, продовольча безпека і також гуманітарний напрямок. І питання, зокрема, викрадених наших громадян, зокрема, дітей будуть обговорювати. Це те питання, яке для світу теж дуже чутливе. Перші 2 питання, вони глобальні самі по собі, ядерна безпека і продовольча безпека. Питання якраз знущання над дітьми, викрадення
дітей з України, вивезення, депортації. Це також для всього світу проблема абсолютно зрозуміла, чутлива, і недаремно проти Путіна і його поплічників відкрито кримінальні справи якраз на міжнародному рівні, в Міжнародному кримінальному суді і трибуналі у Гаазі з приводу якраз саме таких злочинів. Отже, послухаємо так само пряму мову президента Зеленського стосовно того, який характер матиме саміт миру і що саме там будуть обговорювати передусім. Ми взяли 3 пункти: ядерна безпека, харчова безпека або продовольча безпека і гуманітарний напрямок. Там не тільки, до речі, обмін і повернення вкрадених Росією, примусово вивезених в Росію дітей, українських діточок. Тобто ці 3 моменти, вони дуже важливі. Можливо, ми будемо також говорити в енергетичній безпеці, в ядерній безпеці. В цьому пункті, може, ще ми піднімемо питання щодо атак на енергетику України. Так? І це окреме питання. Я не впевнений, що ми встигнемо це врегулювати, але тим не менш я просто вам відкриваю все, що є в меню саміту. Тож таким буде в загальних рисах зміст швейцарського саміту, однак, звичайно, його програма все ще формується, як і список учасників. Чекаємо на якраз інформацію, повідомлення з-за океану, з Вашингтона стосовно участі президента Байдена у заходах швейцарського саміту миру, який Україна проводить спільно із державою-господарем, зі Швейцарією в середині червня.